Триває 116-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Агресор продовжує завдавати ракетних та авіаційних ударів по об'єктах військової та цивільної інфраструктури на території нашої держави. На Волинському та Поліському напрямках визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь виконують завдання з прикриття білорусько-українського кордону. Здійснюють фортифікаційне обладнання місцевості в Гомельській області. Ведуть радіоелектронну розвідку. На Сіверському напрямку підрозділи Збройних сил Російської Федерації продовжують інженерне обладнання позицій в прикордонних районах Курської області. Відзначається нарощення системи протиповітряної оборони на території Брянської області. На Харківському напрямку ворог інтенсивно обстрілював позиції наших військ зі ствольної та реактивної артилерії. Провів розвідку боєм в районі населеного пункту Рубіжне. Успіху не мав. На Слов'янському напрямку противник активних дій не проводив. Основні зусилля ворог зосереджує на накопиченні ресурсів з метою здійснення подальшого наступу у напрямку міста Слов'янськ. Ворог обстрілював позиції наших військ та вів повітряну розвідку БПЛА «Орлан-10». На Лиманському напрямку активних дій окупантів не зафіксовано. На Сєвєродонецькому напрямку противник проводить цілодобову повітряну розвідку БПЛА «Орлан-10», веде штурмові дії з метою встановлення повного контролю над містом Сєвєродонецьк. Бойові дії тривають, успіху ворог немає. На Бахмутському напрямку противник завдав авіаударів вертольотами К-52 неподалік Яковлівки та ракетних ударів в районах населених пунктів Травневе, Доломітне, Зайцеве та Нью-Йорк. На східній околиці населеного пункту Берестове українські воїни успішно відбили ворожий штурм. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних дій противник не вів. На Авдіївському напрямку відзначається збільшення інтенсивності артилерійських обстрілів наших позицій. На Південно-Бузькому напрямку ворог обстрілював мирні населені пункти Лимани, Лупареве, Нова Зоря, Таврійське, Новогригорівка, Білоусове, Князівка, Тополине, Велика Костромка та Осокорівка. Противник вдосконалює інженерне обладнання першого та другого рубежів оборони. Російські окупанти нарощують систему протиповітряної оборони на тимчасово захопленій території Херсонської області. Підрозділи Сил оборони України продовжують завдавати суттєвих втрат військам противника та стійко тримати оборону на всіх напрямках. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо! Слава Україні!